Це Почаївсько-Успенська лавра на Кременеччині. Після Києво-Печерської лаври – друга найбільша православна святиня в Україні. До комплексу Почаївської лаври входить 18 споруд. У 2003 році її передали в оренду Українській православній церкві Московського патріархату на 49 років. Депутати Тернопільської обласної ради наприкінці минулого року зверталися до уряду, щоб достроково розірвати договір оренди. Жителі Почаївської громади, з якими ми поспілкувалися про розірвання договору, кажуть так. Я думаю, правильно. У нас повинна бути своя. Якось ми повинні бути Україною з ног до голови, як кажуть то. Ну, я за. Бог один на світі. Мені як так сказав, все рівно. Почаївська лавра є власністю держави, розповіла заступниця міністра культури Катерина Чуєва. За її словами, можливість дострокового припинення договору оренди мають вивчити фахівці. Це достатньо складна ситуація, оскільки такі договори потребують всебічного вивчення юристами з приводу їх умов, можливого порушення цих умов, ну і відповідно підстав для розірвання або перегляду, або змін. Оскільки є таке рішення сесії обласної ради, воно не залишається, звичайно, без розгляду. Урядові організації, урядові інстанції мусять його розглянути, тому в будь-якому випадку буде проведено детальне вивчення умов і всіх супутніх документів, які стосуються цього безоплатного користування. Частина споруд Почаївської лаври, а саме 6 будівель, перебуває на балансі Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника, розповідає заступник директора установи Ігор Деревінський. Каже, пам'ятку утримують в належному стані. Договір був укладений не заповідником, він був укладений Держбудом ще в грудні 2003 року. До споруд, які перебувають в державній власності в оперативному користуванні заповідника, тобто ходять до складу заповідника, до будов чи реконструкції чи інших недозволених, скажімо так, будівельних робіт не здійснювалося. Про право служити в Почаївській лаврі говорять як представники Православної церкви України, так і Греко-католицької церкви. Отець доктор Віталій Козак розповідає, у 18 столітті греко-католицькі монахи розбудовували святиню. Почаївська лавра і найбільший період її розквіту якраз припадає на той час, коли вона була заселена отцями Василіанами в лавоскладі Української греко-католицької церкви. У тодішній Речі Посполитій ми не висловлюємо претензію, скажімо, майнову, але мусимо також чітко заявити, що ми не можемо і зректися своєї історичної спадщини. Тобто ми не можемо сказати сьогодні, що нас там ніколи не було. Це місце є також святе для нас. І отже, очевидно, що ми хотіли би мати доступ. Настоятель Свято-Троїцького духовного центру Православної церкви України отець Миколай Зінкевич про те, хто має проводити в лаврі богослужіння, каже. Сьогодні, коли вони претендують, то я себе запитуюся, а яким чином Почаївська лавра, яка з 1240 року була українською святиною в складі Константинопольського патріархату, вона стала греко-католицькою у 1800 році. І вони кажуть, вона була найбільш розбудована. Але до того і у Почаївській збудував там кам'яний храм, там була будівля. Хіба оці приміщення є монастирем? Монастирем є сама обитель, сама святиня. Ікона Почаївська, це була подарована, як би сказати, православним. Вона була утверджена в храмі саме Іоанном Почаївським. У Почаївській лаврі коментувати ситуацію відмовилися. Питання про те, яка з конфесій після припинення договору оренди повинна проводити богослужіння в лаврі, зараз не на часі, каже релігієзнавиця Елла Бистрицька. Почаївський монастир був православним, Почаївський монастир був василіанським, належав греко-католицькій церкві, Почаївський монастир, Почаївська лавра належала Російській православній церкві. І кожен цей період має свою історію, має певні досягнення, були і була розбудова, і було зміцнення цього релігійного центру, культурного центру, духовного центру. Тому в сьогоднішніх умовах, коли загострюються ось ці протиріччя між кому питання, кому повинна належати Почаївська лавра, очевидно, не на часі однозначно давати відповідь. Необхідно розуміти, що Почаївська лавра – це іще великий, величезний господарський центр, до якого прив'язане місцеве населення. Кожна сім'я має пам'ять
історичну пам'ять належності своїх предків до цієї лаври, з яким пов'язуються певні сімейні історії і, очевидно, і добробут цих сімей. Тому це все потрібно враховувати, вирішуючи це питання. Скільки часу займе вивчення питання про розірвання договору оренди з Українською православною церквою Московського патріархату, наразі невідомо, кажуть у Міністерстві культури. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.